7.15 на СТВ ранкові факти п'ятниці. Жодного пострілу на Донбасі. Доба минула тиха, не стріляють терористи вже третю добу. Однак українські військові кажуть, що вони про всяк випадок напоготові. Нині, користуючись моментом, загони українських рятувальників відновлюють житлові будинки, які постраждали від вибухів. Японія не визнала виборів російського президента, влаштованих окупантами в українському Криму. Заяву про це поширило посольство Японії в Україні. Країна вранішнього сонця поповнила список держав, які не визнали голосування на анексованому півострові. Серед них – країни Євросоюзу, США, Канада, Норвегія та Великобританія. Вчора ж вибори в Криму визнала нелегітимними і Верховна Рада України. Ну, а Росія не має меж та становить загрозу для світу, заявила напередодні прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей та наголосила, напад у Солсбері – зразок російської агресії стосовно всієї Європи та її сусідів. Мей обговорила ситуацію з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель і президентом Франції Еммануелем Макроном. Нині Євросоюз відкликав із Росії свого посла для консультацій, а Британська Рада, організація, яка представляє у світі Великобританію в галузі культури і освіти, заявила, що припиняє діяльність у Росії. Вже за 5 років Львів може повністю відмовитися від маршруток. Відповідно, електронну петицію від львів'ян підтримали у тамтешній міській раді. Замість розбитих мікроавтобусів на вулиці планують випустити електротранспорт та комфортні автобуси. Підтримали петицію представники транспортної комісії Львівської міськради. Нині мерія готує дорожню карту для реалізації проєкту. Ранню діагностику сліпоти у недоношених немовлят відтепер можуть провести в Одеському інституті імені Філатова. Тут з'явилося унікальне обладнання. Після встановлення діагнозу лікарі мають лише 72 години на операцію, аби врятувати зір недоношеного малюка. Поки єдиний в Україні сканер дозволяє миттєво відправити інтернетом результат обстеження малюка, що народився у південних областях, одеським фахівцям. І ті можуть негайно виїхати для проведення операції. Прилад купили за гроші благодійників. Мой ребенок весил кило 500 тогда, всего-навсего. И вот такому ребенку нужно было провести достаточно сложную операцию. Широкопольная педиатрическая система по ногам, которая позволяет нам фотографировать глазное дно детей с достаточно большим углом разворота, 130 градусов. Сьогодні у Сполучених Штатах відбудеться прем'єра анімаційного фільму «Острів собак». Для стрічки дія стрічки відбувається в Японії у майбутньому. Собак вирішують ізолювати і відправляють на острів, куди вивозять відходи людської цивілізації. Маленький хлопчик Атарі вирушає на пошуки свого пса Споца. Світова прем'єра фільму відбулася 15 лютого в Україні. На стрічку очікує 14 червня. Ролі у фільмі озвучували голівудські зірки Едвард Нортон, Скарлетт Йоханссон та Білл Мюррей. Це було весело спостерігати, як бути собаками. Було кумедно дивитися на обличчя людей, коли вони намагалися бути тваринами. Я думаю, нас знімали під час цього процесу, і, напевно, це варто подивитись. Зміст ми вловили. Ти шукаєш свого собаку Спота. Де б він не був, якщо він живий, ми його знайдемо. Найпотаємніші куточки океану можна дослідити за допомогою нового штучного робота. Це Софії, і її не відрізнити від живої риби і за виглядом, і за рухами. Через надзвичайну подібність до справжніх риб Софі не лякає морських мешканців. Хоча хвіст із силікону, голова із дешевої пластмаси, надрукованої на 3D-принтері. У робота вмонтували камеру, яка фіксуватиме на відео життя на глибині. Винахід дозволить дослідити невідомих істот океану, зробити нові відкриття, керують рибою дистанційно. Софі працює 40 хвилин без підзарядки.